Усього на виставці представлені 30 іграшок. Найстаріші належать до 19 століття. Лекторка Любов Запісочна розповіла про одну з них – «Матрьошку». Вона не російська, вона за походженням японська або навіть китайська, бо японців в них дуже багато запозичень з Китаю, які вони асимілювали так, що це стало традиційною японською іграшкою. Якраз оця матрьошечка, це миколаївська майстриня Олена Каркішка, робила копію з цієї першої самої малютінської матрьошки. Тобто тут така жіночка одягнена в сарафанчик, в сорочечку, з хустинкою. Чотирирічна Маргарита Малік прийшла на виставку з власною лялькою. Мама Маргарити, 26-річна Олександра Малік, пригадує свою улюблену іграшку. Я дуже любила машинки, паровозики. У мене в дитинстві була залізна машинка «Лего». Я її зібрала сама з таких, з конструктора залізного і гралася. На виставці представлені мотанки, свистки, іграшки у вигляді людей та тварин. Обирали за тим, які виразні, зрозумілі дітям, які в гарному стані збереження. В першу чергу це, навіть є одна кам'яна іграшка, здебільшого це кераміка, тобто іграшки, які ліпилися з глини, опалювалися в печах, причому їх і робили, і опалювали в печах, одночасно з посудом якраз ці іграшки вони заповнювали проміжки між глечиками, кухликами, мисочками. Наші предки намагались використати кожний сантиметр свого горна керамічного. Олена Хазова прийшла з друзями. Каже, цікавиться історією іграшок. Сама я роблю мотанки, тому я прийшла сюди. Але я подивилася, як тут стільки і з глини, і з дерева іграшок, свістульки дітям так не сподобалося. Я з захопленням прийшла на цю виставку. Виставка та лекція до неї тривали 45 хвилин. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.